нам дали вільну тему, але бажано, щоб це було пов'язано з Україною, як ми її бачимо. Я саме захотіла зобразити українську землю, адже вона всі годує. Вона дійсно є дуже прекрасною, вся природа, все, що нас оточує, це дійсно чарівна країна. Діти – наше майбутнє. Тому якщо діти, у нас дуже багато обдарованих дітей, якраз це явилось тим підґрунтям, щоб обрати серед дітей гарну роботу. Я думаю, що гарних дітей ми підтримували і будемо підтримувати.